На Буковині презентували транскордонний туристичний маршрут. Захід відбувся у рамках проведення проекту «Долаючи кордони. Розвиток гірського туризму». Про особливості організації туристичних маршрутів у краї дивіться далі у сюжеті. Як зазначив на презентації та зустрічі з журналістами начальник управління інфраструктури та туризму Чернівецької облдержадміністрації Дмитро Павел, туризм є пріоритетним напрямком розвитку Чернівецької області. І наголосив, що за темпами зростання кількості розміщення туристичних закладів та об'єктів, Буковина займає перше місце в Україні. Основний поштовх цієї кількості, зростання кількості закладів розміщення – це якраз наша підтримка зі сторони засобів масової інформації і, зокрема, таких проєктів, як «Долаючи кордони». Хотів би відмітити, що саме розвиток сільського зеленого туризму, він є одним з основних напрямків програми розвитку туризму, і він має безпосереднє відношення до гірських регіонів нашого краю. Впродовж 10 днів понад 20 журналістів України, Румунії та Молдови подолали сотні кілометрів, аби побачити і відвідати туристичні об'єкти на румунській території Південної і Північної Буковини. Ця поїздка відбувалася в рамках транскордонного проєкту «Долаючи кордони. Розвиток гірського туризму», що фінансується Європейським Союзом та фундаціями трьох держав. Проект спрямований на активізацію саме діяльності в транскордонному регіоні. До сьогодні вже впроваджено низку заходів, які передбачалися. Це і навчання, це обмін досвідом між представниками туристичних компаній Румунії та України, конференція мерів та сільських голів, а також представників органів місцевого самоврядування, які відповідають за розвиток туризму. Тривалість транскордонного проєкту – 17 місяців, а його мета – поліпшення соціально-економічного розвитку сільських регіонів, створення нових туристичних підприємств, пропагування культурних, мистецьких та духовних цінностей. Юрій Максим'юк, Денис Жиряда, телеканал «Буковина».